Урочистим концертом вже традиційно вирішили відкрити літній табір для талановитих та обдарованих. Хтось тут вперше, ну а ті, хто вже відпочивав в таборі, діляться враженнями. Я займаюся танцями і граю на скрипці. Я минулого разу була на другій зміні. На другій зміні ми їхали на екскурсію, було дуже цікаво. У кожної дитини свій хист. Хтось співає, хтось грає на музичних інструментах. Перші акорди відомої пісні – відразу загальна підтримка залу. Це учні мистецьких шкіл Закарпаття, їх є 65 шкіл з усієї області, які стали переможцями. Це українських, міжнародних, обласних, регіональних конкурсів, кожен у своєму, по своїй спеціальності. Вже в 26-те на базі Чинодіївської школи мистецтв у оздоровчому таборі «Гармонія» збирають найталановитіших дітей нашого краю. Тут вони і займатимуться, і відпочиватимуть. Діти будуть відпочивати насамперед, бо все-таки це вже не школа, це справжні канікули. Але ви бачите, вони прийшли своїми музичними інструментами, і із ними будуть займатися, будуть давати мастер-класи відомі в нашому краї музиканти, неймовірно авторитетні. Це голови циклових комісій Ужгородського музичного коледжу імені Дезидерія Задора. Відпочинок в літньому таборі «Гармонія» називають п'ятою чвертю. Втім, діти цю чверть люблять найбільше, адже вони займаються тим, що до вподоби, та активно спілкуються між собою. Ми створюємо тут дитячі колективи вже за цей невеличкий короткий час, за 21 день. Духові оркестри, ансамблі струнних інструментів, народних інструментів. І от уявіть собі, Рахів і Великий Березний, Ясеня і Міжгір'я. Дітки не знали ні одного, а сюди прийшли, і вони за 3 недільки позанімалися, створили нові прекрасні колективи, і у них виростає дуже здорова і прекрасна конкуренція. Попереду у цих школярів насичена програма, різноманітні екскурсії та поїздки до цікавих родзинок Закарпаття.